Вже 2 роки сім'я Синьків говорить про будівництво дитячої онкологічної клініки. У 2021-му вони почали реалізовувати перші кроки – придбання ділянки для будівництва у селі Дулі Богощанської територіальної громади. Наразі ініціатори збирають кошти, аби з настанням весни розпочати закладання фундаменту майбутньої лікарні. Нам обіцяють перші місяці 2022 року, що вже всі документи будуть готові по землі, і тоді починаємо. Як розповів Юрій Санько, ідея будівництва лікарні виникла ще у період, коли їх середній син Тимофій захворів на лейкемію. Батькам довелося лікувати хлопчика в Україні, Білорусі, а згодом в Італії. Ми, пройдя українську клініку білоруською, ми і попав в італійську клініку в хороші умови. Наше серце почало боліти за наших дітей. Ми просто поняли, що тисячі наших дітей, вони просто в ужасніших умовах проходять вот этот процес лечения. І, мабуть, тоді, коли ми по мірі лечения нашого сина в Італії, эта мечта, она все больше и больше загоралась. Да. Мы хотим вот этой клиникой, которую мы строим, мы хотим в первую очередь показать, что для нас самое ценное – це человек. Будівництво дитячої онкологічної клініки приблизно обійдеться у 16 мільйонів євро. Пришвидшують збір коштів сім'я Синьків різноманітними способами. Продають авторську книгу Юлії, проводять благодійні аукціони. Один із них відбувся минулої п'ятниці. Захід присвячений земному дню народження нашого Тимошки, який він цей день народження він вже святкує на небі. У програмі заходу презентація фонду, презентація проєкту, благодійний аукціон. Серед лотів є година за чашкою кави з нашим мером, так само 3 консультації психологи і багато-багато, 18 лотів цінних, цікавих. Вже за перший лот у залі виникла запекла боротьба, у якій взяла участь однопартійка мера Рівного Наталія Майорова разом з чоловіком. Вже кипить боротьба, будь ласка. 2400 зустріч з мером раз. Підняла руку дружина, будь ласка. 2500. І як виявилося, чашка кави з мером Рівного коштує понад 6 тисяч гривень. 6,5 раз, 6,5 два і 6,5. 6,5 три. Ми вітаємо вас. Окрім аукціону, для гостей підготували ще й святковий концерт. І всі вилучені кошти заходу спрямують на будівництво.